Всім привіт! Я – Естонії Кая Каллас. Естонія планує представити до кінця січня юридичний план арешту російських активів, оскільки прибалтійська країна має намір почати передачу Україні коштів, заморожених відповідно до санкцій Євросоюзу. Законодавча база буде створена до кінця січня, у зв'язку зі зробленим в кінці грудня урядом в Таллині дорученням міністерствам розробити план конфіскації активів, заявив у понеділок офіційний представник Міністерства закордонних справ Естонії Михкел Тамм. Естонія має намір представити план до того часу, коли Єврогейська комісія розробить угоду для всього Євросоюзу про те, як розпорядитися євро-300 з резервів Центрального банку Росії, а також мільярдами євро заморожених активів російських осіб, які перебувають під санкціями. Так. Крадемо. Але нам можна красти. Я, Естонія, і заявляю, що в грудні країнам-членам Євросоюзу необхідно продовжити роботу по використанню заморожених активів Росії. За оцінками естонського органу по боротьбі з відмиванням грошей, заморожені кошти на належних росіянам рахунках в країні складають майже євро 20 мільйонів. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!